Прем'єр каже, що немає жодних таємниць. Так дуже просто, покажіть. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Коли вони тільки готували цей меморандум, я отримав його проєкт. Я побачив там абсолютно драконівські речі. І саме тому ініціював зустрічі з президентом і прем'єром. У нас втрьох була зустріч якраз на тему меморандуму. Я до них звернувся. Скличте лідерів парламентських фракцій. Коли ви проведете переговори, покажіть, про що ви домовились. Можливо, ми допоможемо відстоювати інтереси України. Давайте ми зустрінемось з делегацією Міжнародного валютного фонду. Вони таємно, тишком-нишком все це зробили. Були і підписались. Я сьогодні пана Гройсмана питаю, покажіть того дурака, який підписав цей меморандум. Він каже, таких дураків немає. Я думаю, що українці посперечалися щодо того. Тому що насправді, коли ви кажете, що меморандум новий з Міжнародним валютним фондом сприяє економічному розвитку країни, я категорично з вами не згоден. По-перше, ми його не бачили. Тому його треба подивитися. І саме тому, оскільки уряд відмовляється його добровільно показувати, минуло на цьому тижні, я звернувся до суду з вимогою через суд зобов'язати визнати протиправною бездіяльність президента Порошенка, прем'єра Гройсмана, голови Національного банку Гонтарєва і міністра фінансів Данилюка. Вони не мали права, ці четверо осіб, підписувати в таємному режимі меморандум. І я через суд вимагаю оприлюднити цей документ. Сподіваюсь, що наші найнезалежніші в світі суди від здорового глузду таки розглянуть цей наш позов і приймуть відповідне рішення. Тому що, наприклад, що стосується тарифів, уряд у квітні минулого року підняв і встановив 7200 ціну за 1000 кубів газу. Ми одразу звернулися до суду. По сьогоднішній день рішення немає. Судді то хворіють, то больні, то дурні, то ще якісь, розумієте, хоча кодекс про адміністративне судочинство передбачає розумний термін, це 2 місяці на розгляд справи. Вони її розглядають майже рік. Ще тепер якийсь спосіб тиску на ситуацію, крім суду, є в контексті МВФ? Парламентські методи треба тиснути, а надо буде, то і на вилах будемо виносити. Наприклад, коли землю почнуть продавати. Тому що одне із зобов'язань, яке взяв на себе нинішня компрадорська влада, це продаж землі. Ми стверджуємо, що господарями на цій землі мають бути тільки українські фермери, українські селяни. Тому що по тому алгоритму, який пропонує влада, в Україну прийдуть транснаціональні корпорації. Їм байдуже корова, їм байдуже соціальна сфера, їм байдуже українські селяни. Для них головне завдання – це заробіток. Ми вже сьогодні споживаємо родючі земель, які належать нам, не належать, які належать наступним поколінням. Тому що для того, щоб заробити на землі швидкі гроші, на тваринництві швидкі гроші не заробиш. Там довго треба працювати. А коли ти посієш технічні культури, сою, рапс, ти за один сезон забрав і мільярди поклав собі в кишеню. Минулого року в Україні зібрали 66 мільйонів тонн зернових, за кордон вивезли більше 40 мільйонів тонн. Українці від того щось отримали? Ні, не отримали. Тому ми запропонували, і зараз будемо збирати підписи в парламенті, щоб закріпити в Конституції основна форма аграрного устрою на селі – це фермерське господарство, щоб господарями на землі були фермери. І ще одне, що бере на себе уряд – це підвищення. Вони кажуть, немає підвищення… Це в контексті МВФ. Да, в контексті МВФ. Вони кажуть, немає підвищення пенсійного віку. Да, підвищення пенсійного віку, може, і немає. Але є підвищення пенсійного стажу, який дає право на нарахування пенсії. Сьогодні 30 років, пропонується підняти і зробити 35 років безперервного трудового стажу. Покажіть мені людей в Україні, які мають 35 років безперервного трудового стажу, для того, щоб отримати мінімальну пенсію. Олеже Валерійовичу, таких але немає. Все ж таки, щоб не підписали з МВФ, це повинна голосувати Рада. Ради це не може бути здійснено. Ні, насправді уряд і президент це роблять в таємному режимі. Закон і Конституція справді передбачає, що запозичення, які не передбачені в бюджеті, в законі про бюджет, мають бути прийняті Верховною Радою. Але уряд в незаконному режимі за спинами Верховної Ради, за спинами депутатів бере на себе зобов'язання. Я вважаю, що питання землі, питання пенсійного віку, ці питання мають вирішувати українські громадяни на референдумі. Не уряд, не Порошенко, не Гройсман, не Ляшко. То що все ж таки страшніше, що гроші позичаємо і зобов'язання українські збільшуються, чи що може бути оці зміни запроваджені з ринком землі? І страшніше те, що фактично меморандуми з Міжнародним валютним фондом консервують Україну як сировинну колонію,
і консервують бідність і залежність. Ми ніколи не вирвемося вперед, ми ніколи не будемо сучасною країною, ми ніколи не будемо модерновою країною, якщо ми не робитимемо ставку на власного національного виробника. А ресурс є такий, щоб не користуватися цими запозиченнями? У нас є такий ресурс. Треба міняти політику економічну, робити ставку на національного виробника. Треба міняти грошово-кредитну політику, щоб кредити в комерційному банку коштували 3-5%, а не 30%, як сьогодні. А ми беремо кредити Міжнародного валютного фонду замість того, щоб змінювати свої кредитні можливості і давати дешеві довгі кредити національному виробнику.